Через приймальню обласної дитячої лікарні щодня проходить до тисячі людей. Але двері зачинялися не завжди щільно. Тому всі зраділи, коли на двох поверхах медзакладу встановили дверні доводчики. Користуватися дверима стало набагато комфортніше, кажуть відвідувачі та медперсонал. Відкривається хорошо і... Хорошо, что она закрывается сама, то есть она задерживается, то есть можно успеть пройти как бы. Ну, мне кажется, эти потяжелее, а так вроде нормально все. Когда сама закрывается, конечно, удобно, когда ты особенно спешишь. Задоволений і завідувач приймального відділення дитячої лікарні Ігор Майденко. Каже, і двері тепер не грюкають, і вітер не гуляє коридорами, як було раніше. В період пандемії многі двері закриваються. И работают не в штатном режиме, поэтому наше отделение является самым проходным. Как минимум здесь проходят от 800 до 1000 человек в сутки. Поэтому доводчики крайне необходимы и нужны. Експерт з безпеки Сергій Ковалевський понад 10 років займається меблевою фурнітурою. Для нього встановити дверні доводчики – справа проста. На все про все витрачає десь годину. У результаті двері легко відчиняються і так само закриваються. Доводчики – такий елемент, який дуже допомагає зберігати тепло в приміщенні в зимній період часу, зменшити шум від вхідних дверей, які закриваються, відкриваються. Тобто, коли людина виходить, посетитель, або це врач, або хтось ще може бути, за ним автоматично сама двері закривається. Сергій розповідає, благодійний проєкт задумав торік. Як може, допомагає лікарням і дитячим садкам. Обласна дитяча лікарня стала черговим об'єктом, де з'явилися зручні дверні доводчики. Ну, це вже восьмий об'єкт, на якому ми встановили безплатні доводчики. І, скажімо так, радує тепер посетителі, то, що двері самі можуть закриватися. Не потрібно бігати, постійно кричати, що закройте двері за собою, як це звичайно відбувається в багатьох громадських містах. Протягом року завдяки благодійному проєкту дверні доводчики встановили в 5 дитячих садках, центрі матері і дитини імені Руднєва та медичному ліцеї. Є плани і на рік 2021. В'ячеслав Куліш, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий».